Усім привіт! В Україні знову бабине літо. І триватиме воно ще 3 дні. А вже у п'ятницю плюс 15 на термометрах замінять більш низькі температури. А зараз до детального прогнозу для Дніпра та регіонів. У Дніпрі вночі та вдень очікуємо хмарну погоду. Зранку термометри покажуть плюс 10. Максимальна температура вдень сягне позначки плюс 13, а ввечері опуститься до плюс 11. Вітер легкий до 3 метрів на секунду. Атмосферний тиск буде зависоким. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Так само хмарно та туманно буде у Марганці та Нікополі. Денна температура плюс 14 градусів, нічна – плюс 13. Пориви вітру сягнуть 4 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах зранку синоптики прогнозують високий атмосферний тиск та вологість. Вдень термометри покажуть плюс 15, вночі плюс 10. Вітер до 3 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді вдень буде хмарно. Температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 13. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс 10 градусів. Таким був прогноз на 12 листопада. З вами була Анастасія Парне. До зустрічі завтра у студії прогнозу 9 каналу.